вітаю. Програма «Тема дня» працює в прямому ефірі. Субсидіанти та споживачі, що мають пільги на сплату комунальних послуг, починаючи з листопада, отримають рахунки з повною вартістю цих послуг. Це пов'язано з монетизацією, що стартувала з 1 жовтня. Більше про новації розповість наш гість, директор департаменту соціального захисту населення Закарпатської облдержадміністрації Михайло Петрішка. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Отож, Михайле, чому саме з листопада у квитанціях за комунальні послуги зазначений буде повний розмір сплати за ці послуги, тобто без врахування як і субсидій, так і пільг? Ну, в першу чергу, звичайно, те, що в платіжках про спожиті комунальні послуги не відображається розмір субсидій і пільги, це пов'язано із реформою соціальної системи, це монетизація субсидій і пільг. І монетизація субсидій у нас відбулася вже на початку цього року, а безпосередньо монетизація пільг вже стартувала з 1 жовтня. І враховуючи те, що до запровадження цього нового механізму нарахування субсидій і пільг, в основному пільг здійснювали надавачі комунальних послуг, відповідно вони вже надавали платіжку з врахуванням тої пільги, яка була знята з оплати житлово-комунальних послуг. Тепер суми пільг розраховуються безпосередньо органами соціального захисту населення. Відповідно, перерахування також нарахованих сум пільг і субсидій здійснюється відповідним одержувачем через певні механізми. Тому надавач послуги вже буде отримувати такі кошти, як оплату за спожиті житлово-комунальні послуги, безпосередньо через безготівковий перерахунок через Ощадбанк або через готівку безпосереднім одержувачем даної державної допомоги. Отож, розкажіть, як це працюватиме на практиці детальніше про безготівкову та готівкову форму отримання пільг та субсидій? Так, в нас є фактично сьогодні дві форми. Це безготівкова форма і готівкова. Готівкова форма чи субсидії, чи пільги, вони практично, хоча це дві різні державні допомоги, але вони в механізмі готівка чи безготівка, вони практично однакові. Безготівкова відбувається таким механізмом, що кошти перераховуються на облікові рахунки Ощадбанку, які відкриваються на кожного субсидіанта або ж пільговика, і вже на підставі реєстрів про спожиті житлово-комунальні послуги Ощадбанк перераховує з кожного облікового рахунку, одержуючи субсидії чи пільги, відповідний розмір субсидій або пільги надавачу послуги. Тобто цим лише займається Ощадбанк, так? Так, це відповідно до угоди, укладеної між Міністерством соціальної політики і Ощадбанком. На кожного одержувача субсидії і пільги відкривається окремий рахунок. І, до речі, якщо зареєструватися в кабінеті на сайті Ощадбанку, це можна контролювати, як здійснюється нарахування і перерахування пільги чи субсидії. Що стосується готівкової форми отримання пільг? Якщо говорити про готівковий механізм розрахунку за пільги, то в даному випадку кожен одержувач пільги чи субсидії може відповідно до поданої заяви до органу соціального захисту населення вказати номер розрахункового рахунку, який він відкрив в будь-якому із банків, які пройшли відповідну процедуру конкурсного відбору. Це є 38 банків на сьогоднішній день. Це державні день. Банки чи приватні? Це і державні, в тому числі і приватні банки. Я думаю, що ті банківські установи, які розташовані на території області і є доступні, вони практично всі можуть надавати цю послугу. І інший механізм – це Укрпошта через виплатні каси, до прикладу, разом із пенсією. Пенсіонери, які отримують пенсію через Укрпошту, можуть разом із пенсійними коштами отримати відповідну монетизовану пільгу чи субсидію. А як це відбувається? Тобто спочатку приходить людині квитанція, потім вже надходять ці живі гроші, чи як це? Ну, фактично, квитанція надходить, як правило, на початку місяця за спожиті певний вид комунальної послуги. А кошти ж зараховуються так само фактично на рахунок або в кінці місяця, або на початку місяця. Так як цей механізм зараз ще впроваджується і допрацьовується, то фактично, якщо говорити про пільги, то перші кошти за жовтень місяць були перераховані на відповідні облікові рахунки Ощадбанку і для готівкової виплати на початку листопада місяця. Фактично, в момент отримання самої квитанції і вже фактично субсидіант чи пільговик має живі кошти для того, щоб мати можливість розрахуватися. Яка це сума? Ну, в кожному випадку все індивідуально, і розмір субсидії він відрізняється від розміру пільг, тому що це і різні види державних допомог.
вона може коливатися від 100 гривень, і 1,5 тисячі гривень, 2-3 тисячі гривень. Тобто в кожному випадку, в залежності від того, який це вид державної допомоги, і в залежності від розрахункового механізму, визначається розмір. Якщо я правильно розумію, то ті, хто хоче отримати пільгу у готівковій формі, повинні були звернутися до соціального захисту населення до 15 жовтня. Так, це було визначено порядком, що для отримання сум пільг, нарахованих у готівковій формі через механізми, які я зазначав, треба було подати до органу захисту до 15 жовтня заяву. І враховуючи те, що фактично монетизація пільги запрацювала тільки фактично з 1 жовтня, то було досить мало часу для того, щоб пільговики змогли зорієнтуватися і подати таку заяву. І відповідно, в нас кількість фактично готівкових пільговиків на сьогоднішній день є тільки 137 таких. Інформувало ви населення про те, що відбудуться такі зміни і що потрібно буде написати, переоформити, до прикладу, заявку для того, щоб отримати готівкову форму, так? Звичайно, по можливості відповідна інформація розміщалася і на веб-сторінках органів соціального захисту населення, райдержадміністрації, облдержадміністрації. Однак у зв'язку з браком часу, тому що ми розуміємо, да, з 1 жовтня запрацював механізм, вже було чітко зрозуміло, як це буде все відбуватися, але був дуже маленький термін часу, це буквально 2 тижні для того, щоб пільговик зміг подати таку заяву. Відповідно, в нас і цифра тільки 137 одержувачів. Скажіть, а що робити тим, хто не встиг і не встиг переоформити цю заявку? До якого часу вони можуть і коли вони вже зможуть отримувати свої пільги вже у готівковій формі? Насправді немає необхідності хвилюватися і субсидіантам, і пільговикам, але більше це стосується пільговиків. Хто не встиг подати заяву на оформлення готівкової пільги, їм буде відкрито, як я вже розповідав, облікові рахунки в Ощадбанку, і через ці облікові рахунки буде здійснюватися оплата за спожиті житлово-комунальні послуги. Немає необхідності хвилюватися, нервувати, що не встигли. Так чи інакше, якщо кожен пільговик, який має на це відповідно до закону право, він буде забезпечений цією державною соціальною допомогою. І вже на цей опалювальний період, відповідно до порядку, на жаль, не можна змінити, тобто перейти із безготівкового на готівковий. Разом з тим, вже наступного року, з 15 травня, на неопалювальний період можна буде перейти на інший механізм, тобто вже на готівковий. До якого числа вони повинні написати цю заяву? До 15 травня наступного року, якщо щось не зміниться у нас в порядку. А я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникає запитання до нашого гостя, телефонуйте за номерами, що бачите на власних екранах, або пишіть на нашій офіційній сторінці UA Закарпаття. А ми продовжуємо, і зміни поширюються як для пільговиків, так і для субсидіантів. Почнемо, отже, скільки загалом на Закарпатті є пільговиків? Ну, коли ми проводили перереєстрацію фактично реєстру одержувачів пільг, ми одержали фактично кількість пільговиків близько 240 тисяч одержувачів пільг за різними підставами, які передбачені законами України. Разом з тим, фактично кількість пільговиків, яким була надана пільга станом на 1 листопада, це 36,5 тисяч пільговиків. Вже в листопаді місяці і в наступний період кількість пільговиків буде збільшуватися. Це пов'язано з тим, що при внесенні даних через певні технічні помилки в основному програмному забезпеченні певна кількість пільговиків не одержувала пільгу. І я ще раз звертаюся до всіх закарпатців, які отримували пільгу попередні періоди, не хвилюватися. В обов'язковому порядку всі одержувачі пільг зможуть бути і отримати це право на пільгу. І якщо є необхідність звернутися до органу соціального захисту населення за місцем проживання для того, щоб уточнити, чи включений у базу пільговиків, чи нарахована пільга, який розмір пільги, для того, щоб заспокоїтися і не нервувати лишній раз. Нагадайте нашим глядачам, хто має право на пільги? Є багато різних підстав для розрахунку пільги. Є фактично два види пільги, які розраховуються без врахування доходи самого пільговика і членів його сім'ї. І є другий механізм, це який визначає і враховує доходи кожної фактично сім'ї, членів сім'ї, розраховується вже виходячи з доходів.
Тобто в кожному індивідуальному порядку це і інваліди війни, учасники бойових дій. Є різна категорія, це досить велика кількість законів, які передбачають кожному громадянину, який має на це право отримувати пільгу. І я думаю, на сьогодні кожен громадян, який в тій чи інакшій в сфері працює або ж мав певний статус, він знає про те, що він може отримати пільгу. Якщо ж ні, знову ж таки можна звернутися до органу соцзахисту за роз'ясненням. До речі, мені повідомляють про те, що ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, говоріть. Алло, здравствуйте. Так, добрий вечір. Добрий вечір. Я такий вопрос вам є. Я пільговик сам. Вот. И мне бы хотелось узнать, что если я не хочу вообще ничего менять, вот как было раньше у меня, что вот мне приходили платежки уже с учетом пильги, хотелось так дальше и шло, но что для этого мне нужно сделать? Ну, фактично, такого вже не буде, тому що пільга в нас монетизована. Як я казав, що надавач послуги вже не буде визначати в квитанції. Разом з тим, ми запропонували Мінсоцполітики для того, щоб можна було формувати певні повідомлення, одержуючи пільги, для того, щоб він знав, як розрахована пільга і яка сума пільги нараховується кожному пільговику, для того, щоб він міг розрахувати ту суму платежу, яку необхідно йому сплатити самостійно. Тобто йому не потрібно йти писати заяву? Нашому глядачу? Ні, не треба писати заяву, тому що фактично на сьогоднішній день, згідно з цим порядком, це неможливо. Протягом впровадження цього механізму, можливо, це буде удосконалено і ми зможемо формувати такі повідомлення. А я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання до нашого гостя, звертайтеся, телефонуйте за номерами, що бачите на власних екранах, або ж пишіть на нашій офіційній сторінці UA Закарпаття. Також у нас ужгородець Іван Шимко, учасник бойових дій та один із пільговиків на комунальні послуги. Сьогодні хлопець ходив до управління соціального захисту населення, аби переформити заявку. Ужгородець Іван Шимко, учасник бойових дій, впродовж 5 років отримує пільги на комунальні послуги. Наскільки мені відомо, що це пільга діє не на всю сім'ю, а діє тільки на мене одного. На одного члена сім'ї це я маю знижку як 75%. За мене платить держава і 25% плачу я. Мені видали таку були бланк, який треба заповнити для цього. Вона називається персональна облікова карта, яку потрібно заповнити і тут вже зразу подати. Щоб оформити персональну облікову картку, необхідно мати при собі оригінали паспорту, посвідчення або інший документ, що підтверджує право на отримання пільги, ідентифікаційний код та останні платіжки за комунальні послуги. А можете мені хоча б об'яснити, як оце от заповнити? Нам треба квитанції взяти, виписати ваші особові рахунки. Газ, вода, це світло, все є в квитанції. Да. Да. Оце от нам повідомлення про сплату рахунку. Да. Так, і це от все мені це ваш потрібно. Особовий рахунок по газу це і опалення так само виводити сюди. Заповнену персональну облікову картку треба зареєструвати у єдиному вікні управління соціального захисту. Заяву у мене прийняли, якщо чесно, дуже швидко і подав її, сказали чекати смс-повідомлення на телефон. А тепер пропоную згадати і про субсидіантів, адже зміни також стосуються і їх. Отже, зараз бачимо на власних екранах про те, що 30 тисяч і 110 домогосподарств на Закарпатті отримують субсидію, із них 20 тисяч 170 у готівковій формі та 9 тисяч 940 у безготівковій формі. Найбільше субсидіантів у Тячівському районі – це 6 тисяч 614. На другому місці – місто Ужгород, у якому 2 тисячі 645 субсидіантів, 2 тисячі 426 субсидіантів у Мукачеві, 2 тисячі 421 домогосподарств – це отримують субсидії у Хуському районі і у Міжгірському районі. Кількість субсидіантів складає 1936. Чим пояснюються такі дані про те, що у Тячівському районі субсидіантів більше, а в Міжгірському їх менше? Ну, звичайно, кількість субсидіантів певній адміністративній одиниці, чи це місто, чи район, в першу чергу впливає і від кількості населення у відповідному відповідній адміністративній районі чи місті, і від тих доходів, які коло мешканців відповідного району отримують, тобто
Якщо взяти район, де більше, наприклад, буде громадян, які є фактично пенсіонерами, або з низьким рівнем доходів, то відповідно кількість субсидіантів буде більше. Це залежить і від кількості доходів, і від самої кількості населення, тобто кількості домогосподарств у відповідному районі місті. А це якось пов'язано також із минулорічними нововведенням щодо кількості прописаних осіб у помешканні? Я не думаю, що воно залежить від того, що скільки зареєстровано членів домогосподарства. Все розраховується і в кожному індивідуальному випадку, і, скоріш за все, залежить від все ж таки від кількості населення певного району міста. Ось, до прикладу, на вашу думку, чи ці цифри є реальними? Тобто всі ті, хто претендує на субсидію, отримують її? Я впевнений, що саме по субсидії вже механізм монетизації, він вже працює з 1 січня 2019 року. Він є вже досконало зроблений, і всі субсидіанти, які в попередні роки отримали субсидії, надалі вони подавали заяву, і якщо доходи їм не дозволяли, відповідно, у нас кількість субсидіантів зменшується, і я впевнений, що всі змогли скористатися цим правом. А я, до речі, нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання до нашого гостя, будьте активними та телефонуйте за номерами, що бачите на власних екранах, або пишіть на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. Щодо кількості субсидіантів, чи можемо сказати, що ця цифра різниця від кількості минулогорічних цифр? Так, звичайно, якщо порівнювати опалювальний період минулого року, то в нас було близько 50 тисяч субсидіантів, і якщо говорити станом на 1 листопада, на цей опалювальний період 19-20 років, то кількість субсидіантів у нас трошки більше 30 тисяч. Відповідно, ми маємо зменшення на 20 тисяч субсидіантів, і пов'язано воно не із змінами самих там підстав або, як кажуть, додаткових якихось підстав відмови або ж інших якихось моментів, а в більшості залежить від того, наскільки зростають чи змінюються доходи у кожному домогосподарстві, наскільки змінюється кількість членів сім'ї, чи індексація пенсії, збільшення пенсії або ж інших видів державних соціальних допомог. Тобто все враховується від доходу і кількості членів домогосподарства. А скажіть, до якого часу можна ще звертатися для того, щоб отримувати субсидії? Для того, щоб отримати субсидії, можна фактично протягом і листопада звертатися, і в грудні звертатися для того, щоб скористатися правом на отримання субсидії. Розкажіть або ж скажіть, чи змінився пакет документів для того, щоб отримати, оформити субсидію? На сьогоднішній день кількість документів, які обов'язково мають бути подані, він фактично не змінився. Це все ж таки залишається в першу чергу заява і декларація особи про доходи, де відображаються і доходи самого заявника, тобто уповноваженої особи домогосподарства і членів його сім'ї, вказуються відповідно члени сім'ї, їхні доходи і певні майнові питання для того, щоб в подальшому орган соціального захисту населення міг перевірити, розрахувати, чи виходить даному громадянину, даному домогосподарству субсидію. І надалі, якщо все ж таки буде вирахована субсидія, то він її одержує. Є певні моменти, коли субсидія призначається за рішенням районної чи міської комісії. Це випадки бувають, як, от, наприклад, кількість зареєстрованих від кількості проживаючих фактично відрізняється. Або ж якщо були певні зміни у майновому стані, певні зміни у зареєстрованих членів домогосподарства, або ж якщо є зміна місця проживання або зміна доходів. До речі, є питання від глядача, чи діти, секунду, на жаль, не встигли. Я сподіваюся, наші глядачі, чи діти війни можуть отримати пільги? Ось мені підказали. Треба в індивідуальному порядку подивитися, чи все ж таки є. Так, діти війни є. Є вони в категорії одержувачів пільг. Разом з тим, по даній категорії пільга розраховується з урахуванням доходів даного пільговика і членів його сім'ї. Для того, щоб перевірити це право, треба звернутися до органу соціального захисту населення, надати необхідні документи, які згадувалися в сюжеті, і вже працівники соцзахисту перевірять, чи має право, враховуючи доходи, даний пільговик на пільгу чи немає. А чи є підстави, чи які це підстави у відмові отримання призначення субсидії?
Ну, підстави для відмови у призначенні субсидій залишаються все ж тими самими, якщо, наприклад, у домогосподарстві є у володінні автотранспортний засіб віком менше 5 років, або ж якщо площа, житлова площа, опалювальна площа будинку становить більше, ніж 200 квадратних метрів, а для квартири 120 квадратних метрів. Наприклад, якщо в домогосподарстві є член домогосподарства, який досяг 18 років, він працездатний і разом з тим за вказаний період не отримав будь-якого доходу, тобто в нього відсутні доходи, або ж його дохід сукупний менший, ніж розмір мінімальної заробітної плати. І якщо за цей період, який береться до розрахунку, ним не сплачувався єдиний соціальний внесок у встановлених розмірах. В такому випадку субсидія не призначається. Я нагадаю нашим глядачам, ми працюємо у прямому ефірі, телефонуйте за номерами, що бачите на власних екранах або ще й на нашій офіційній сторінці UA Закарпаття. Чи може людина самостійно обирати, що їй отримати – пільги на комунальну послугу або субсидію? Можливі такі випадки в практиці, що домогосподарство або фізична особа може мати і право на пільгу, і враховуючи відповідно доходи кількість членів домогосподарства, в нього може виникати і право на субсидію. В таких випадках, звичайно, я впевнений, що кожна людина вибирає для себе те, що йому більш вигідно, тобто по розміру субсидії чи пільги. Що більше, те і, звичайно, буде для даної сім'ї вигідніше. До речі, до нас телефонують, і маємо зараз, зараз повідомляють про те, що ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, говоріть. У мене син не розведений, але проживає віддільно від жінки. Йому субсидію не дають. А чому? Дивіться, тепер якраз змінилися певні обставини, які стосуються домогосподарства, де є чоловік і жінка, які, наприклад, проживають в сільській місцевості і які проживають за різними адресами. І якщо взяти, що чоловік, наприклад, дружина проживає в місті Ужгород, а чоловік проживає в іншому населеному пункті, то чоловік і жінка – це ж одна сім'я. І, відповідно, незалежно від того, де він проживає, він є членом домогосподарства і, відповідно, в обов'язковому порядку враховуються їхні доходи. Тепер відбулися зміни, що стосуються проживання таких чоловіка і жінки у сільській місцевості. Якщо ж є випадки, що чоловік або дружина, які не розлучені, вони є сім'єю, але проживають з різними адресами, такі випадки є, звичайно, і проживають в сільській місцевості, то треба звернутися до відповідного органу соціального захисту населення для того, щоб в черговий раз переконатися з врахуванням всіх цих моментів, чи мають вони право на субсидію. До речі, мені повідомили про те, що ми маємо запитання від наших глядачів. Як до вас можна потрапити на прийом для того, щоб призначити пільги? В першу чергу, пільгу, як я говорив, призначає орган соціального захисту населення відповідного міста чи району. Департамент соціального захисту населення працює щодня з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 17:30. Ми завжди готові надати будь-яку консультацію, що стосується пільги і в телефонному режимі, і якщо з'являться фізичні особи безпосередньо до департаменту із зверненням. Я би радив не їздити безпосередньо в департамент міста Ужгород, наприклад, там із сусідніх районів або далеких районів, звернутися безпосередньо в орган соціального захисту населення за місцем проживання, наприклад, це Мукачівський район, чи Тячівський район, чи Рахівський район. Наші глядачі сьогодні активні. Добрий вечір, маємо ще один телефонний дзвінок. Так. Я хочу спросити, яку суму дають на субсидії зараз? Гроші скільки віддають? Розмір субсидій в кожному індивідуальному порядку залежить від рівня доходів, від суми спожитих комунальних послуг і визначається як різниця між обов'язковим платежів і суми розрахованих житлово-комунальних послуг відповідно до соціальних норм. І, наприклад, якщо взяти минулий рік, то розмір субсидії в опалювальний період становив 1459 гривень. Тепер в цей опалювальний період розмір субсидії буде близько 1500 гривень. Це все індивідуально. В кожному домогосподарстві сума відрізняється. Повідомляю, що маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, говоріть. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Так, говоріть. Слухайте, у мене яке питання до вас. У мене дитина інвалід дитинства психічно хвора. Юля, 47 років. І нас зняли, нам не додали тепер субсидію.
Сказали, що для інваліду дитинства не буде ніяких змін, коли я в сім'ї інвалід психічно хворий. Ну, я би радив дані громадянки, все ж таки, якщо вони отримували субсидії і тепер на опалювальний період їм не була призначена субсидія, взяти документи, звернутися, тому що насправді щодо дітей з інвалідністю або інвалідів з дитинства якихось змін не було. Враховується, я ж зазначав, що тільки враховуються доходи і члени господарства. Якщо по формульному розрахунку виходить розмір субсидії, якщо навіть були певні обставини, то на цей район або міська комісія, яка враховує різні моменти і за рішенням комісії може призначатися субсидію, я в першу чергу раджу даній громадянці звернутися до органу соцзахисту із документами для того, щоб вияснити, чи були підстави чи ні. Якщо ж будуть певні скарги, можна звернутися до департаменту, ми, звичайно ж, перевіримо кожну особову справу. Тож маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір. Я пенсіонер, виїжджав за кордон на 3 місяці, допомагав племянниці. Як тепер буде субсидію? Тому що казали, що хто виїжджав за кордон більше на 3 місяці, то субсидія не положена. Насправді так, є термін, але це не 3 місяці, це 60 днів. Якщо громадянин перебував за кордоном терміном більш ніж 60 днів, то в такому випадку субсидія, якщо вона була призначена, вона зупиняється. Треба просто підтвердити, чому ви виїжджали за кордон. Наприклад, чи це було, якщо це було лікування або якщо це було навчання, то в даному випадку за рішенням комісії субсидія може призначатися. Звичайно, якщо брати дане звернення, що людина працювала за кордоном і не надала інформацію про свої доходи, про сплату єдиного соціального внеску на території іншої країни, то відповідно і субсидія не може бути розрахована, тому що немає дохідної частини. Дуже багато у нас активних глядачів, тому коротко скажіть, будь ласка, куди звернутися глядачам або ті, котрі хотіли щось почути щодо нашої сьогоднішньої теми, яка гаряча лінія, тому що наш ефір вже добігає завершення. Ну, гаряча лінія, в нас є розміщена інформація на сайті облдержадміністрації, номер телефону і, в принципі, в інтернеті можна знайти будь-який номер телефону і органу соціального захисту населення і міста, і району. Всі знають, куди звертатися. Якщо є необхідність, то можете звертатися і в департамент. В такої визначеної якоїсь гарячої лінії в нас немає. Є урядова гаряча лінія і гаряча лінія міністерства, куди можна звернутися. Дякую, Михайло, вам за розмову. Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Тема дня» і до зустрічі на ЮА Закарпаття.